3 квітня на Закарпатті дозволять купувати міцні алкогольні напої. Відповідним рішенням послабили попередню заборону про продаж алкоголю. Рада оборони області прийняла рішення про дозвіл продажу алкоголю з 8 години ранку до 18 години вечора. Доповнили попереднє рішення, котре стосувалося продажу слабоалкогольних напоїв, а тепер це рішення стосується алкоголю, виготовлених на основі спирту, одна пляшка в руки. Заборона поширюється на продаж алкоголю військовим, представникам територіальної оборони та Нацгвардії, а також іншим підрозділам, що забезпечують порядок в області. Відповідне рішення ухвалили з двох причин. Доцільність введення цього рішення продиктована тільки тими економічними передумовами, котрі склалися. Тобто продаж алкоголю – це завжди акциз і це завжди податки, а також це торгівля. Треба це враховувати. Інший фактор – це почали отримувати розповсюдження продаж алкоголю домашнього виробництва і для того, щоб не допустити відродження так званого комерційного самогоноваріння і отруєння людей самопальними алкоголями. Закарпаття не є першим регіоном, де пом'якшили заборону на продаж алкоголю. До цього відповідні рішення ухвалили в ряді областей.